Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Працюємо для вас попри відключення світла. І про головні події на цю годину – далі. Без тривог та обстрілів минула ніч проти понеділка на Дніпропетровщині. Це третя тиха ніч за майже півроку, відколи російські окупанти почали щоденно гатити по мирних селах та містах Нікопольщини. Повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Однак пам'ятайте, ворог підступний, тож щойно лунає сирена, негайно прямуйте в укриття. Споживайте електрику ощадливо. На Дніпропетровщині та ще в чотирьох областях запровадили аварійні відключення електроенергії. Дефіцит потужності в енергосистемі суттєвий, а ці регіони перевищили ліміти. Про це йдеться в повідомленні «Укренерго». Тому енергетики просять мінімізувати використання електрики з 6 до 11 та із 17 до 23. Зокрема, енергоємними приладами, такими як бойлер, нагрівач, мікрохвильовка і електрочайник, користуйтеся по черзі. Економити закликають і підприємців. Насамперед, обмежити зовнішнє освітлення фасадів офісів, ресторанів, ТРЦ. Затямте. Споживати ощадливо нині завдання кожного. У Дніпрі знову працює зовнішнє освітлення. Місто повернулося до планових графіків відключень електроенергії, тому для безпеки та зручності містян на вулицях частково вмикатимуть ліхтарі. Про це повідомили у департаменті благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради. Загальна кількість світильників не перевищуватиме 30%. Режим роботи вуличного освітлення – до 21-ї. Мости освітлюватимуть до опівночі. Включення зовнішнього освітлення сприятиме зменшенню розбійних нападів, дорожньо-транспортних пригод, фактів псування майна тощо. Але його подальша робота залежатиме від ситуації в енергосистемі України, додали у департаменті. Від стабільної роботи в енергосистемі залежить і робота громадського електротранспорту у Дніпрі. 26 грудня у місті курсують технічні рейси 8 тролейбусних та 7 трамвайних маршрутів, розповіли у департаменті транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Загалом на лінію вийшли 73 одиниці транспорту. Графік їхньої роботи з 6 до 10 та з 17 до 21 години. Проте енергетична ситуація у Дніпрі залишається складною, тож через аварійні відключення підстанції ситуація з рухом тролейбусів та трамваїв протягом дня може змінюватись. Водночас у відомстві наголосили, зараз у місті працюють 90 автобусних маршрутів, які обслуговують майже 800 бусів. З них понад 150 – це транспорт великої місткості. Зігрітись і не спалити хату. Через планові аварійні відключення електроенергії у Дніпрі почастішали випадки побутових пожеж. Немає електрики, немає опалення і світла, тож тепер чи не у кожного українця є генератор, газовий балон чи буржуйка. І хоча з ними комфорту більше через недотримання правил експлуатації приладів і необачність містян, в ДСНСників побільшало роботи. У служби порятунку зазначають, щойно отримавши сигнал про пожежу, вони виїжджають на місце, але про всяк випадок радять мати у квартирі вогнегасник. В багатоповерхівці засоби пожежогасіння мають бути і у під'їзді. А щоб вони не знадобилися, рятувальники дали кілька порад. Коли йдуть вимкнення електроенергії, йде високий перепад, енергія може бути, напруга може бути від 180 і до 280. Тому якщо вимкнули світло, ми радимо всі електроприбори витягти із розеток. І після вимкнення якийсь час необхідно, що пройшов для того, щоб напруга стабілізувалась, і потім поступово все починати вимикати. Але ні в якому разі не потрібно вимикати все одночасно, тому що це збільшує ризик короткого замкнення, що також може призвести до пожеж. Потрібно встановлювати генератори на відстані не менше 6 метрів від вікон, дверей або якихось прорізів. Тобто заправляти генератор потрібно тільки після того, як він охолоне, дозаправляти. Не допускати потрапляння вологи або дощу, щоб уникнути короткого замкнення. Арсенал у валізі. У Павлограді поліцейські під час комендантської години затримали чоловіка у бронежилеті та з великою сумкою. У ній під час огляду знайшли 400 грам тротилу, 4 гранати і запали. Патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу. Власником зброї виявився 34-річний місцевий житель, який не має жодного відношення до військової служби. За узгодженням з окружною прокуратурою за місцем проживання затриманого провели обшук. Правоохоронці вилучили пневматичну зброю, майже 250 патронів різного калібру, 2 пакети з речовиною, схожою на марихуану, ножі, сигнальну ракету та запал до неї. Поліція відкрила кримінальне провадження, проводиться розслідування.
До Дніпра з Європи місто отримало сучасний автомобіль швидкої допомоги. Карета обладнана та укомплектована для транспортування як містян, так і поранених бійців. Це стало можливим завдяки співпраці мерії Дніпра з інтернаціональними інституціями, зокрема Британії та Німеччини. Зазначимо, благодійники неодноразово надавали нашому місту гуманітарну допомогу. Окрім того, один із лікарів клініки німецького міста Хофхайм передав для дніпровських лікарів бронхоскоп, одяг для медиків швидкої допомоги, перев'язувальні матеріали. За словами директора КП «Автопідприємство санітарного транспорту» Миколи Кокуци, з початку повномасштабного вторгнення вони передали на потреби військовим 19 автомобілів швидкої допомоги. Це четверта карета, яку вони отримали на заміну. Машина обладнана сучасним обладнанням. От можете подивитися, навіть є пандус, який на якому... Ось таким чином він розставляється. Ремонт на фініші. У Дніпрі завершують реконструкцію відділення денного перебування дітей з інвалідністю. До війни тут займалися з малечею, яка мала фізичні та розумові вади. Тепер ці стіни стали тимчасовим прихистком для вимушених гостей міста. Приміщення не було пристосоване для проживання, тому при перебудові подбали про створення більш комфортних умов для переселенців. У будівлі замінили сантехніку, встановили ванну та пральну машину з функцією сушарки. З початку агресії ми тут приймали сім'ї, які люди були вимушені переселитися. Вони були з дітками, десь тваринками, десь таке, тому що тут таке приміщення не окремі кімнати, а ми навіть надавали сім'ї цю частину поверху. Люди тут могли комфортно якось адаптуватися і далі вже кудись їхати в інші, або знаходити тут житло, або їхати переселятися в інші регіони нашої країни. Фасад відділення ремонтуватимуть вже після перемоги. Тоді сюди повернуться і діти. А зараз у соцпрацівників у пріоритеті самотні люди, яким зовсім нікому допомогти. Зараз під опікою терцентрів Дніпра 10 тисяч людей. На випадок надзвичайних ситуацій міська влада зробила для них запаси харчів, води та засобів гігієни. Кому нема де допомогти, кому, якщо нема кому приїхати, і з них вже є люди, які внутрішні переміщені особи, ми заздалегідь заготавлюємо це і в день, в час після навали ракет ми контролюємо в телефонному режимі, пішки, бригадами нашими екстреної психологічної допомоги. Під музику саксофона та фортепіано. У Дніпрі для слухачів університету третього віку влаштували справжній зимовий бал. Дніпряни життєлюби презентували 16 класичних танців. Все за класикою, як колись у Відні. Учасники готувались до події кілька місяців. Вчили рухи та підбирали сукні й смокінги. А наприкінці дійства обрали короля та королеву балу. Враження діляться учасники неймовірні, адже попри війну ми побували у касті. Це вже другий бал, як проводять у Дніпрі. Торік він був восени. Такі емоції кручі, коли танцюємо, особливо це останній вальс «Мечта Анастасія». Він такий спокійний, такі всі струнки і такі, знаєте, лагідні, такі добрі, бо дуже нам подобається. Тренувалися ми з листопаду, вже другий місяць. Всі тренувальники на 8-му годину, електротранспорт не ходить, ми їдемо. Бо нас чекають. Полюбилася ця ідея нашим учасникам і життєлюбам нашого міста наряджатися в святкові сукні, готуватися до справді дійства чаруючого, як бал. Всі учасники нашого проєкту і гості міста мали змогу долучитися до тренувань, котрі відбувалися більше 2 місяців. Тобто і зараз ми маємо таку гарну подію, такі чудові танці. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Тримаємо стрій. Ми – мужня країна, Україна.